19-річному флоридському стрілку загрожує страта. Адвокати підозрюваного кажуть, їхній підопічний готовий визнати провину, якщо прокурори погодяться на довічне ув'язнення замість смертної кари. Нагадаю, минулого тижня Ніколас Круз увірвався до школи в Паркленді, штат Флорида, і відкрив вогонь по людях. 17 загинули, півсотні отримали поранення. Щоб запобігти схожим трагедіям, президент США Дональд Трамп запропонував озброїти шкільних вчителів.